На території Одеської області було понад півсотні місць зберігання пестицидів. Загалом це 458 тонн речовин, непридатних до повторного використання, які залишили ще з радянських часів. Але тепер Одещина позбавилася токсичних відходів, бо всі пестициди вивезли на утилізацію. Збір самих пестицидів – це набагато трошки складніший процес, якщо, наприклад, робити порівняння з збором других небезпечних відходів від підприємств, тому що в другому ми збираємо у підприємств, які підготовлюють для передачі, хоча і в цьому питанні є багато складнощів, в тому, що підприємства погано упаковують і так далі. Під час збору пестицидів в Одеській області доводилось додатково готувати їх до подальшої утилізації. Ці відходи спалюють у спеціальних термічних печах при високих температурах до 1300 градусів. І вони регулюються залежно від виду речовин. Відходи можуть бути різні. Це і біологічні, і фармацевтичні, і пестициди в даному. Тобто всі види відходів. Вони можуть бути як в стеклянній тарі, як в жидкому і сухому виді. Ми добиваємося, щоб було повне згорання, тобто утилізація відходів, і мінімальне воздействие, це вже наличие диму, на окружающую среду. На підприємстві зазначають, у пестицидах міститься більша частина елементів таблиці Менделєєва. Тому це дуже небезпечні речовини. Також на утилізацію відправили і ДУСТ. Це інсектицид, який давно вже заборонений для використання. Їх тривале зберігання може призвести і до забруднення ґрунтів, підземних вод. А тут вже, як то кажуть, по екологічній ланці і надається вплив небажаний для людини і тварин. Чиновники зазначають, на сьогодні процес утилізації пестицидних відходів, що тривав близько року, на території Одеської області завершено. Ксенія Кулашкіна, Олег Шпак, Перший міський.